Маршрутка з пасажирами у салоні протаранила стовп. ДТП трапилося вранці 13 жовтня на першій станції Люздорської дороги. Внаслідок аварії всі залишилися живі та порівняно здорові. Дехто з пасажирів зазнав легких забоїв, а от мікроавтобусу пощастило менше. Передня частина автівки вигнулася всередину. Поліція з'ясовує всі обставини події. Водій маршрутки пояснив, що в автобуса відмовили гальма. Правоохоронці внесли відомості до ЄДР. Тепер буде призначено низку експертиз, зокрема щодо наявності алкоголю в крові водія та технічного стану транспортного засобу. Thank you.